I'm excited and delighted to introduce a world exclusive, the Dance for Life music video. Я розумний, я сміливий, я супергерой. Місія моя важлива і важлива роль. Якщо посмішка крива, раптом падає рука у бабусі, дідуся, і мова пропада. Знаю я, як діяти, набирай 1-0-3. Знаю я, як діяти, набирай 1-0-3. Набирай 1-0-3. Я розумний, я сміливий, я супергерой. Місія моя важлива і важлива роль. Якщо посмішка крива, раптом падає рука у бабусі, дідуся, і мова пропада. Знаю я, як діяти, набирай 1-0-3. Знаю я, як діяти, набирай 1-0-3. Набирай 1-0-3. Супергерої фаст.